Салям алейкум, усім добрий вечір. У прямому етері телеканалу АТР, програма Прайм. Це час, коли ми обговорюємо найцікавіші для Криму, України та світу теми і запрошуємо співрозмовників, які на них добре розуміються. Я радий представити вам гостю сьогоднішнього етеру. Да, там затримка невелика зі зв'язком, бо скайпом. Але зараз гостя повернулася на зв'язок. Я вас вітаю, пані Ірино. Доброго вечора. Були проблеми зі зв'язком, але все наладилося. Дякую. Пані Ірина Геращенко, ну всі, я зрозуміло, що всі глядачі АТР пані Ірину знають. Це колишня віце-спікерка Верховної Ради України, а зараз народна депутатка від фракції «Європейська солідарність». Доброго вечора. Доброго вечора. Пані Ірино, я, звісно, хотів би... Вибачте, пане Айдар, я не чую студію. Можливо, просто ми перейдемо тоді на телефони. А ми вас чуємо добре. Ні, ми вас добре чуємо. Ось якісь проблеми зі зв'язком, бо ми дуже добре чуємо пані Ірину. Я надіюся, зараз... Я вас не чую, вибачте, будь ласка. А я вас чую. А давайте я буду телефонувати пані Ірині, а вона буде відповідати так, це як варіант, бо ми... Ну, давайте, спробуйте, я тут розмовляю з режисером трансляції, просто ми тут дуже добре чуємо пані Ірину, і як такий... В крайньому випадку ми можемо телефоном запитувати, відповідати так. Ну, почекаємо трохи. Теми, звісно, сьогоднішні теми – це теракт біля Кабульського аеропорту. Це така подія, як нам обіцяють локдаун новий у листопаді. Про це каже головний санітарний лікар України. І інші новини, які я хотів обговорити з пані Іриною, і ми абсолютно точно обговоримо їх. І крім цього, звісно, я запросив пані Ірину для того, щоб обговорювати Кримську платформу. Ну, це основна тема останніх днів. Не тільки в нас, але в нас особливо. Ну, а поки що налагоджується зв'язок, щось пішло не так, як то кажуть. Ось я хочу ще розказати про деякі новини. Тут, знаєте, я прочитав таку цитату пана Байдена, президента Сполучених Штатів, який сказав, що він, я цитую його, у мене був саміт з Володимиром Путіним, ну ми про це знаємо, і я дав йому зрозуміти, що ми очікуємо, що він також притягне до відповідальності цих кіберпіратів, да, кібербандитів, тому що вони знають, тобто росіяни знають, звідки ці кібератаки йдуть на Сполучені Штати з Росії. Я більш того можу доповісти пану Байдену, шановному президенту Сполучених Штатів, що Путін і керує цими кібератаками особисто, так що чекати те, що президент Сполучених Штатів чекає на те, що Путін притягне своїх підлеглих до відповідальності, це дуже, так я би сказав, ну, романтично. Але дипломатія є дипломатія, і тут певний успіх є, ну не успіх, а певні зміни в ситуації з Північним потоком-2, де суд, причому в Німеччині, обмежив використання Росією цього газогону, але чим все це закінчиться, ми теж не знаємо. Знаєте, ця ситуація у світі зараз виглядає дуже підвішеною, і підвісили її з різних сторін. Як це будемо все розгрібати, не дуже зрозуміло. Зрозуміло тільки те, лише також я хотів, знаєте, обговорити з вами і з пані Іриною висловлювання пані президентки Естонії, пані Керсті Кальюлайд, яку я мав честь особисто знати. Коротко, але все ж таки на адресу України дуже жорстке інтерв'ю вона дала про перспективи європейські, євроатлантичні перспективи України.
Це дуже дивно звучало, чесно кажучи. Я був здивований, навіть записав там свою якусь думку на Ютубі своєму, можете послухати. Ну, мені здається, що це занадто образливо для України і занадто песимістично, те, що вона сказала, що Україні потрібно ще 20 років, щоб стати членом Європейського Союзу. Ну, слухайте, в Європейському Союзі такі країни, які мають більше проблем з демократією і з судовою системою за Україну. Я не заперечую, що в Україні в нас великі проблеми з судовою реформою, і її треба терміново робити. Але це все ж таки не є підставою для того, щоб казати українцям, тим більше з боку союзної партнерської держави, такі песимістичні прогнози. Я з ними просто не погоджуюся. На мій погляд, це неправда. А ми знову вітаємо в етері пані Ірину Геращенко. Я надіюся, що зараз все нормально. Доброго вечора. Вибачте, це якісь вороги намагаються зірвати нам прямий ефір, але в них нічого не вийде. Знаєте, Айдере, я нарешті чула студію, і якраз ваші ремарки відносно інтерв'ю естонської президентки. Хочу сказати, що я тільки повернулася з колежанками з Донеччини, де ми були разом з естонськими депутатами. І якраз разом читали це інтерв'ю. І треба сказати, що версія естонських політиків наступна. Перше, оптимістичне, що позиція естонської сторони, естонської держави по відношенню підтримки України і такої адвокації нашого шляху до ЄС і НАТО є незмінною. Це перше. Друге, вони пов'язують ці заяви певним чином із такими внутрішніми питаннями. Нагадаю, що в Естонії не прямі вибори президента, там президента обирає парламент, і вони вважають, що це може бути пов'язане з такою внутрішньою певною кризою, тому що в парламенті є дискусії відносно майбутнього президента Естонії. Тобто вважають вони, що може бути зміна. Ну, а третя позиція, вона все-таки менш для нас приємна, але вона теж правдива. Те, що суди в Україні, на жаль, це держава в державі, те, що судова гілка влади не є ідеальною, те, що дійсно суди не реформовані, і те, що дійсно інвестняні за ручку водять, ну, знаєте, далеко не всіх інвесторів, це також правда. І будемо вважати, що за суттю президентка Естонії багато в чому була права, ну а форму вона дійсно могла обрати іншу, це правда. Ірина, абсолютно погоджуюся з вами, бо просто це дуже різко пролунало і неприродно для Естонії, яка дійсно наш, я скажу навіть союзник, да, партнер близький, один з найближчих партнерів. І я був здивований, знаючи пані Керсті, що вона була така, дуже ввічлива така людина завжди. І тут, але я згадав ситуацію, коли вона в 16-му, здається, році чи в 15-му намагалася, знаєте, такі спроби майже у всіх були європейських країн, може, крім Литви, налагодити стосунки з Росією, з путінською, якось налагодити. Там все ж таки там кордон з Росією, і вона навіть їздила до Москви, і навіть там були плани з спільних якихось історичних заходів, да, там якусь дату чи вигадали, чи згадали, і вони мали разом там з Путіним, десь Путіна зустрічати в Естонії на якомусь там кораблі, але Путін там все так вирішив, що вона просто не змогла, там образлива якась ситуація, але просто дуже, я добре це не пам'ятаю. Пане Айдере, от вибачте, будь ласка, я вважаю, що нам варто все-таки більше уваги приділяти українській владі. Я абсолютно погоджуюсь. І я, наприклад, були на параді. Да, і дуже уважно слухали виступ Зеленського. Я щаслива насправді, що після 2 років такого прогулу військовий парад повернувся на Хрещатик. І наша команда жорстко критикувала Зеленського за такі їх оці кривляння, що парад – це марнотратство, що краще гроші віддати військовим, а їх 2 роки не військовим віддавали, а шоу-бізнесу. Парад був чудовий, але у виступі Зеленського також слово «Путін» не звучало. І слово «Росія» не звучало. І коли на нашому військовому параді разом з героями нагороджують шоу-бізнес, давайте обговорювати українського президента. Давайте, Ірина. Пані естонського президента. Хоча по формі її заяви мені не сподобалися. І це я відверто говорю. Так само я дуже уважно слухала заяви і виступ Зеленського на Кримській платформі. І цікаво, що там естонська президентка була набагато більш критична до Російської Федерації, ніж український президент.
Тому, якщо ми самі, знаєте, знижаємо цю планку і перетворюємо дуже часто, ставимо на перше місце форму, а не зміст, ну то наші колеги можуть теж саме дозволити собі жорстку, знаєте, таку некоректну форму до України. Я вдячний Мені вам це неприємно. я вдячний вам за те, Ірино, що я враховую ваш дипломатично-міжнародний досвід в якості депутата і членом делегації в ПАРЕ, наприклад. Ви багато мали справ з іноземними партнерами, і я приймаю ваше зауваження. Дійсно, нам треба про себе говорити більше. А Естонія нехай розбирається сама зі своїми політиками. Естонія залишається нашими партнерами. Як би там хто не намагався дружити, не дружити, це не наша справа. Взагалі все одно це не вийде. Ну, ви знаєте, ще раз хочу наголосити, що ми тільки повернулися з естонськими депутатами Донеччини. І я хочу сказати, що, наприклад, там голова комітету міжнародних справ 5-й раз за останні там 1,5-2 роки, навіть попри пандемію, був на Донбасі. Якщо мені назвете депутата від монобільшості, які за 2 роки бодай 3 рази були на Донбасі, а не 1 раз кагалом перед виборами, я буду вам вдячна. Я такого депутата від монобільшості не знаю. Мій це був 104-й візит на Донбас. Ми з естонцями разом відвідали Широкіна, вони були шоковані абсолютно тим, що вони побачили. Ми разом вийшли в Азовське море, і ви знаєте, там трапився цікавий інцидент, коли наші моряки показали нам, де стоять там якби ці російські кораблі, які по суті блокують сьогодні пароплавство, мореплавство українське і цивільне, економічне, і не дають нам виходити там до Керченської протоки. І стояли там ці російські кораблі, і по раціях, в радіоефірі вони відповідали нашим військовим, що ми тут стоїмо згідно там міжнародних домовленостей, фактично блокуючи наше морське право користуватися нашими водами. Мені здається, Україна має займати тут міжнародну позицію, і для цього і ми щасливі були бути там з естонськими депутатами. Але чи ви погоджуєтеся з тим, що це сьогодні має бути в першу чергу руського міра, економічну блокаду, все, що відбувається сьогодні в Криму і на Донбасі? Пані Ірино, раз зайшлось про Азов, розкажіть, будь ласка, яка ситуація? Тобто вони просто блокують наші всі порти, і ми не можемо користуватися своїм морем взагалі? І чи вони просто стоять і не перешкоджають ось вашим кораблям, на яких ви були, там, чи ви там виходили в море, чи ні? Наші військові дуже мотивовані, дуже патріотичні, вони роблять свою роботу. І, звичайно, щоденну роботу, коли вони просто моніторять безпекову ситуацію в Азовському морі. Але, зокрема, окрім зустрічі з військовими, ми зустрічалися, наприклад, з владою Маріуполя, з мером Маріуполя, командою мера, і вони розповіли нам те, наскільки сьогодні впали, наприклад, там обороти морського порту Маріуполя в кілька разів. Впали сьогодні так само перевалка морського порту. І, по суті, Росія веде проти нас гібридну економічну війну. І ось ця блокада мореплавства – це ж не тільки, знаєте, такі військові загрози Україні. Це економічні загрози, це загрози нашим рибалкам. Звичайно, все це б'є серйозно по нашій економіці, по нашим там надходженням, по бізнесу. І про це потрібно говорити дуже серйозно. І от, знаєте, хочу сказати, що так само ми вітаємо там ініціативу Зеленського проведення там Кримської платформи. Це важливо насправді, коли сьогодні весь світ зайнятий Афганістаном, наслідками ковіду, щоб робити будь-які ініціативи, які залишають в порядку денному Україну, деокупацію Криму. Але коли влада там несе нісенітницю про те, що це перший там захід 14-го року на захист Криму, забуваючи про декларацію Помпео Сполучених Штатів Америки, забуваючи про всі резолюції ООН, Генасамблеї, ми цим робимося кумедними для світу і дозволяємо нас пінати ногами, показуючи цю нашу кумедність. Мені здається, навпаки, влада була би сильнішою, якби вона разом з опозицією в один голос захищала Україну, показуючи тут абсолютно таку наступність нашої позиції жорсткої щодо санкційного режиму проти Російської Федерації, щодо неприйняття окупації, економічної блокади України, блокади нашого пересування морем.
Я погоджуюся. Я навіть нагадаю, чомусь ніхто не згадує цього, що була ще громадська блокада Криму в 2015 році, коли спільними зусиллями кримських татар, українських патріотів ми припинили цю ганебну торговлю, яка йшла там просто повним ходом. Ми ганьбили Україну. І як би тоді це не відбулося, як би тоді не пам'ятаєте, коли Петро Порошенко поставив ультиматум Путіну, сказав, чи ви можете отримувати електроенергію, але тільки якщо ви визнаєте, що Крим – це Україна. Звісно, він відмовився. На цьому віддасте. Навіть визнаєте, що Крим – це Україна, коли Крим стане українським, туди піде і вода, і електроенергія. Ну, це звісно. так. До речі, ще один цікавий нюанс про нашу цю поїздку до Криму. Ми виходили в рейд цей на Азовське море на кораблях, які були вироблені. Це такі броньовані малі катери, які були вироблені, випущені в 2018 році. Кузні на Рибальській, таких зараз кілька є. Я цифру не називаю, бо це вже закрита інформація. Там на озброєнні, на оснащенні наших збройних сил України. І саме зараз за ці кораблі, які є на службі збройних сил, кошмарять людей, які їх приймали. Хоча за 2 останні роки Зеленський і його команда нових, знаєте, не закупили там жодних там штанів нових Збройним силам України і не збільшили забезпечення фінансове, технічне. Тому мені здається, що от парад – це така дуже хороший маркер, що все-таки сьогодні Зеленський повертається, як це не парадоксально звучить, до того, що армія, мова і віра – це держава, державний фундамент. І, власне, якщо ще після цього його команда згадає, що не великим будівництвом, а Збройними силами України захищається країна і, можливо, виконає державне оборонне замовлення, ми будемо щасливі. Погоджуюся. Знаєте, що я знаю, що навіть всередині команди президентської були сумніви щодо Кримської платформи, і якісь там скептики казали, що не треба, це ризик, може хтось не приїде, може буде мало людей, там представництво буде не те, і це ризик для вас, Володимир Олександрович, але він сказав ні, він сказав, що ми все проведемо, і Дмитро Кулеба зробив, я думаю, все, що можливо, щоб було представництво, дуже круте, правда. І, на мій погляд, я як кримський татарин на це дивлюся, це якимось чином об'єднало суспільство і навіть політичну еліту. Тобто я не бачу критики Кримської платформи з будь-якого боку, крім ОПЗЖ. Я, якщо чесно, вперше за останні 2 роки таке спостерігаю. Як ваше відчуття щодо цього? Я ще раз хочу наголосити, що наша політична сила вітає всі кроки, направлені на деокупацію Криму і Донбасу. Ми вітаємо всі кроки, які сприяють тому, що Україна і Крим і Донбас залишаються в світовому порядку денному. В той же час я вважаю, що ці ризики тепер для Зеленського тільки починаються в контексті Кримської платформи, тому що це не повинно бути такою розпіареною одноразовою акцією. Тим більше, коли і Зеленський, і пан Кулеба заявили, що це найважливіша подія з 2014 року, тепер це прийдеться доводити не словом, а ділом. Я хочу наголосити, що з 2014 року були і декларація Помпео, і резолюції Генеральної асамблеї ООН, про які сьогодні владна команда забуває. Якщо так, то ми будемо і тепер уже як опозиція, знаєте, в рамках парламентського контролю вимагати, інформувати суспільство про наповнення Кримської платформи. Це не може бути тільки офіс, її там створений, і тільки декларація, там, яка зараз прийнята була. Ми будемо дивитися, як, наприклад, буде посилюватися санкційний режим. Ми будемо дивитися, як країни, які підписали цю декларацію, будуть реагувати на незаконні вибори в Криму, які проводить зараз Російська Федерація у вересні до Держдуми. І якщо цього ніхто не помітить і Думу визнають легітимною, то це буде означати, що це просто шоу. От тому я би дуже радила владній команді не забувати, що от всі ці гасла їх, які заявляються, це не може бути, знаєте, така разова акція тільки під День Незалежності. Ще раз наголошую, ми вітаємо Кримську платформу, але будемо так само очікувати від влади, що це не тільки декларації, такі, знаєте, популізм, а це серйозна дипломатична робота, направлена на деокупацію Криму.
Ну і ми також будемо Щодо контролювати позитиву, все це. вибачте, щодо позитиву, я тут відзначу, що так само ми голосували, вважаємо правильними кроками Зеленського. Це закон про корінні народи, дуже правильний і своєчасний крок. І так само голосували, звичайно, про скасування спеціальної економічної зони Криму. Я хочу сказати, що як депутат 7-го скликання, от тоді наша команда, я була у фракції «Удар», яка потім влилася в блок Петра Порошенка. Ми не голосували за створення цієї спеціальної економічної зони. Вважаю це помилковим. Ну, що було, то було, звісно, але все ж таки я не можу не запитати вас, як людину, яка була всередині всіх цих процесів політичних. Ви кажете, що і Кримська платформа – це дуже добре, і закон про корінні народи. А що заважало минулому скликанню, на вашу думку, Верховної Ради і президенту Порошенку за свою каденцію зробити ці, ну, очевидні, популярні у суспільстві і кроки, які ви підтримуєте? Ну, майже все. Тобто, хто тут може це не підтримати? Ну, мені здається, що от в чому виграє нова команда, це, звичайно, в серіалах, відосиках і шоу. Тут вона не перевершена. Скажімо, прямо на шоу вони прийшли до влади, шоу продовжують. Тому ще раз наголошу, пане Айдере, що я не вважаю Кримську платформу при всій моїй підтримці цієї ініціативи більшим і результативнішим взагалі акцією, ніж, наприклад, декларація Помпео Сполучених Штатів Америки, яка по суті повторює політику Сполучених Штатів щодо Балтійських країн, які були окуповані по суті Радянським Союзом. Там приєднані до Радянського Союзу поза волю народів цих республік. І так само я хочу наголосити на тому, що на відміну від Грузії, Україні вдалося домогтися такої єдності, створення антипутінської коаліції і санкцій проти Російської Федерації за окупацію Криму. Якщо мені нагадаєте, чи були такі санкції по окупації Грузії, їх не було. І це була величезна робота. І я хочу сказати, що Порошенко, це навіть опоненти визнають, але був дуже сильним дипломатом. Що стосується закону про корінні народи, так, попередній парламент не всі закони прийняв, які мав би прийняти. Будемо вважати, що ми щось залишили в 9-му скликанні. В той же час, наприклад, якщо говорити про ті речі, які нинішнє скликання блокує, а я вважаю їх важливими, наше скликання в першому читанні прийняло закон про статус політв'язнів Кремля і соціальну допомогу родинам. І якраз це рішення в другому читанні заблоковане Верховною Радою нинішньою. Я вважаю, що взагалі от питання заручників зникло з порядку денного. Після того, як Зеленський віддав Путіну Цемаха, беркутівців, все. Путін втратив інтерес до будь-яких процесів обміну. І сьогодні сотні кримських татар, українців залишаються за ґратами незаконно в Росії, в окупованому Криму і на Донбасі. Звільнення заблоковані за вини Путіна. Зверніть увагу, я тут не українську владу звинувачую, але українська влада мала би подбати про родини, про соціальні все-таки підтримку їх через прийняття відповідного закону. До речі, про це я говорила і на позачерговому засіданні парламенту, де парламент підтримав заяву до країн світу щодо підтримки от Кримської платформи. Ну, дякую вам, що ви підтримуєте всі такі правильні кроки і маєте ініціативу щодо допомоги політв'язням. Це дуже важливо. Дійсно, там дуже багато людей захопив Путін за ці 1,5 роки вже, да, коли був останній обмін і все. І більше ніхто про це майже, ну не майже, взагалі ніхто, крім політв'язнів і їхніх родичів, не каже, бо ніхто не знає, що з цим робити. В тому числі і медіа. І зверніть увагу, що от попередні роки наша команда, коли я опікувалася цим питанням, в нас дня не було, щоб родини політв'язнів не зустрічалися зі мною, як з уповноваженою тоді з мирного врегулювання, представницею в гуманітарній підгрупі, щоб ми в МЗС не зустрічалися, в тому числі, або не через контакти, там, інтернет, не спілкувалися з родинами кримських татар. Ми придумали тоді кілька програм таких по підтримці фінансовій родин кримських татар. Але це не може бути разові історії. Це треба узаконити. І мені здається, що це дуже неправильно, що ця тема, як на мене, спеціально замовчується. Ну, я думаю, що ми не дамо. Всі зацікавлені люди, патріотичні в парламенті не дадуть це замовчити. Я хочу, знаєте, поцікавитися, спочатку хотів поцікавитися, звісно, бо парад був,
парад був дуже добрий, але те, що потім відбулося, і марш ветеранів був дуже добрий. Я сам брав в ньому участь, а ви там були теж, напевно, я не маю сумнівів. Але там скоїли напад на 5-го президента України Петра Порошенка. Я хочу запитати, як його справи зараз, як почувається Петро Олексійович? Дуже дякую за турботу, за вашу. По-перше, передісторія така, да, підготовки до параду. Це ганьба, що на парад, на ложу там гостей не запросили жодного з депутатів, наприклад, першого скликання парламенту, які голосували за українську незалежність. Тобто слугам, цим всім ноунеймам знайшли білетиків, посадити їх в крісла м'якенькі, а жодну літню людину, дійсно таких героїв України, легенд, які приймали безпосередню участь, брали у прийнятті голосування за акт незалежності, не запросили. Не запросили, наприклад, і опозицію. З нашої фракції надіслали запрошення співголовам мені і Артуру Герасимову, і до останньої хвилини не запросили навіть Петра Порошенка, 5-го президента України. Погодьтесь, це ненормально. І він отримав запрошення, це абсолютно відповідально вам говорю, за 1,5 години до початку параду. Просто ганьба. Турчинова, який взяв на себе відповідальність так само за країну, за безпеку, в найважчі місяці 2014 року не запросили. Хоча Хрещатиком їхала техніка, там нічого нового не було. Окрім безпілотників турецьких, от закуплених вже за часів Зеленського, все інше це була техніка, поставлена до Збройних сил України за часів Порошенка і Турчинова. Парубіяни запросили, Забродського, генерала, Яну Зінкевич. Ну як таке може бути? Звичайно, для нас було честю великою, для нашої команди так само долучитися до маршу патріотів. Скажу вам чесно, що наша фракція стояла в основному разом з киянами, з тисячами киян. Ми просто аплодували колоні, яка йшла кілька годин. І, як на мене, це було два однаково вражаючих дійства. Парад – це був офіційний наш такий захід, а марш патріотів – це був захід серця. Серцем ті люди, які просто вборонили Україну в найважчі часи, вони пройшлися Хрещатиком і їм аплодував Київ. Я не йшла, звичайно, в колоні. Для нас, для нашої команди було важливо серед простих киян аплодувати, стирати долоні, кричати «дякую». Я була шокована цією історією, яка трапилася в святому для кожного українця місті на Алеї Небесної Сотні. І для мене очевидно, що за цим стоїть влада. Знаєте, коли Зеленкою обливають державного діяча, правоохоронні органи відкривають кримінальну справу за фактом перешкоджання діяльності і нападу на державного діяча, а не за фактом хуліганства. І наші депутати звернулися до поліції щодо вимоги відкрити кримінальне провадження саме за фактом нападу на державного діяча. Цього не зроблено. Цього хлопця, наркомана, нещасну людину, яку підкупили, звичайно, там за 33 срібніка, потягли на Банкову, мабуть, видати ці 33 срібніка. Сьогодні адвокати були в суді, досі не вручена підозра. Я хочу нагадати, що за менш серйозні правопорушення завжди затримували, тягли до суду, заарештовували. Тут людина невідомо де. І за нашу інформацію, самі правоохоронні органи вивезли цього наркомана в Козелець. Якщо влада настільки не шанує державу, це дуже небезпечно. Вибачте, якщо б за цим не стояв Зеленський і його команда, була б реакція Зеленського, який би засудив цей напад, Разумкова, який би засудив цей напад на свого колегу-депутата, Монастирського, міністра внутрішніх справ. Вони всі як рота води набрали. Це абсолютно ганебна історія. І я думаю, що журналісти мають про це говорити. Слухайте, Ірина, а чи ви не думаєте, що до речі, я бачила сьогодні Порошенка. В нього він молодець. Ви знаєте, його такі історії дійсно просто злять. І в цій своїй такій злості він стає, знаєте, мені подобається, коли опозиціонер починає так злитися здорово на те, що відбувається. Але він пройшов обстеження медичне, в нього є пошкодження ока. І, власне, до речі, цікава історія. Слідчі відмовлялися надати дозвіл чи направлення на експертизу, доки не отримали не копію, а підписану довідку від лікаря щодо пошкодження ока. Я дуже сподіваюся, і ми зараз звертаємося тут
публічно до слідчих, якщо вони лікаря не почнуть кошмарити за те, що він провів обстеження. Ну і далі в нас немає довіри до поліції, яка рятувала цього нещасного наркомана, який влаштував провокацію в святий для українців день. Ми вважаємо, що цей напад має розглядати СБУ або ДБР, яке ганяється то за картинами, то ще за кимось, замість того, щоб займатися безпосередньо своїми справами. Ірино, я не вважаю, на відміну від вас, ви дуже добра людина, я не вважаю наркомана нещасним цього. Да? Це Він точно злочинець. нещасний, це просто злочинець, але бачите, влада його якось так опікає. Послухайте, Маю на увазі, знаєте, я що- просто, от ось ця традиція із Зеленкою, да, ось цих нападів, вона не українська. Я просто, певний час жив у тій країні, яку ми зараз не будемо навіть згадувати. Просто, Російська Федерація, Навальний, для мене Радик просто це Дор. такі згадки неприємні і особисто. Я хочу сказати, що там досить часто, і не тільки там проти Навального, там багато випадків таких було. А чи не здається вам, що це, я просто не бачу прямої вигоди для Зеленського чи його команди? Навпаки, люди як жаліли Порошенка і казали, що це неприйнятно, що не може таке бути, тим більше в такому місці, в такий день. Може, це було замовлення якраз з боку Російської Федерації, щоб розпалити якийсь такий скандал в такий день, я повторюю. По-перше, в зв'язку з тим, що сама Банкова Російську Федерацію в СУІ не згадує, то я не знаю, знаєте, хто там у них крати, враховуючи історію з вагнерівцями і багато інших історій. З Цемахом, з беркутовцями, яких подарували Путіну. Тому я не знаю. Може, в них там консультанти з Кремля, які їм цю Зеленку теж консультують. Це перша історія. Друга, в своїй патологічній ненависті до Порошенка, вони, які висміювали, обсміювали, знищували його в своїх кварталах, от вони таким чином, вони ж весь цей день намагалися його принизити. Ну, вибачте, коли Зеленський перераховує всіх президентів України, не згадує Порошенка. Коли до останньої хвилини йому не передають запрошення. Його не запросили ні на Кримську платформу, ні на жоден захід інший, які проходили в Україні. Це абсолютно, знаєте, якась така по Фрейду ненависть просто підлітків до зрілих політиків, до людини, яка створювала державність. І мені здається, що їм просто хотілося, вони слідкують за Порошенком. Згадайте всі ці історії, коли він виїжджає на 3 дні на відпочинок, за ним їздять якийсь один і той же персонаж з незрозумілим бюджетом, явно він оплачений якимось. А навіщо? Навіщо сенс? Яка ваша версія? Я просто не розумію сенсу. Я просто думаю, що в людей, в яких там, знаєте, з психікою якась там схиблена історія, вони намагаються таким чином принизити президента Порошенка. Хоча я чесно вам хочу сказати, він не Янукович. Це при Януковичі, до речі, теж Зеленко в нас кидали, коли ми їздили Юлю в тюрму Качанівську провідувати. А він від яйця, від Зеленки не падає. Це його тільки там робить, знаєте, я ж кажу, ви ж сама розумієте, що це жодним чином, на відміну від ока, це не пошкодило Порошенку. Кожен міряє по собі. Кожен міряє по собі. Я не буду називати, знаєте, там позивних всіх цієї Банкової, але я думаю, що там багато хто від Зеленки впав. Мабуть, вони про інших теж так думають. Тому, я думаю, що Порошенко це точно його політичній репутації не пошкодить 100%. Але я думаю, що це пошкодило Зеленському. От моя порада, якщо не дивляться там ваш канал, це ненормально, коли там американське посольство і, знаєте, суспільство так жорстко на це реагує, а ось ці персонажі на Банковій, в Міністерстві внутрішніх справ, в МЗС, в Раді набрали води в рота. Взагалі це службові обов'язки просто, навіть якщо не казати про щось інше, це службові обов'язки, це засудити, Це політична зрілість, це мораль, це виховання. Я хочу сказати, що ми в опозиції до Зеленського, але ми точно бажаємо йому здоров'я, бажаємо йому успішного візиту до Сполучених Штатів Америки, бажаємо, ми з ним боремося ідеологічно в рамках моралі. Але це такі, знаєте, от коли ми говоримо про другу сторону, то це така, практика 95-го кварталу. Співати пісні там хору вірьовки про горіла хата палала, знущатися над нещастями людей. То було дуже їм це здається весело. Я хочу, знаєте, що сказати? Ірина, в нас дуже вже небагато часу просто. Я хочу сказати, що все ж таки, незважаючи на все те, що ви сказали, на всі ці розбіжності стилістичні, ви дійсно, ваші
політичні сили, м'яко кажучи, там не дуже добре ставляться один до одного, але є багато людей нормальних, патріотичних і в «Слузі народу», да? І в міністерствах є нормальні люди, ви ж погоджуєтеся, да? І те, що Зеленський їде до Вашингтону, і те, що приїхало так багато людей на Кримську платформу, це величезний плюс нам усім, незалежно від політичної там. Вітаємо, бажаємо дуже вдалого візиту. Ми усвідомлюємо, що має команда українська там представити жорстку позицію щодо Північного потоку-2, щодо гарантій Сполучених Штатів по безпеці України в контексті Будапештського меморандуму. Тут ми союзники. І дивіться, от ми ніколи не переходимо на особистості. Всі питання, які є державницькими, ми голосуємо. Ми голосуємо, як би ми там не ставилися одне до одного. От мені б хотілося, щоб Банкова не переходили на особисті. Мені теж хотілося б, щоб наша еліта політична, знаєте, ну як у Литві, наприклад, да? Де вони можуть один одного там якось по внутрішніх справах щось там розбіжності мати якісь, да? Але що стосується зовнішньої політики, да, там взагалі жодних розбіжностей. Це єдина країна і всі мають це знати. І, ну, ось ви казали, там, що є якісь радники, може бути, це ваше припущення там з Росії. Ну, я думаю, що радники з Росії, як би вони були, точно не порадили би Зеленському приймати закон про корінні народи, від якого просто вибісило Путіна, ви ж це бачили, да? Це була така справжня, щира істерика. Так, якраз перед, остання буквально репліка, якраз перед вашим ефіром мені скинули посилання на Скабєєву, в якої там її знову там пучить просто, і це таке щастя, і її невідомо від кого більше пучить. Від Зеленського, від Порошенка, від Геращенка, від Чийгоза, вона всіх згадала. Це прекрасно. Я хочу сказати, що дійсно ми маємо, от все-таки, нас має об'єднувати політичні еліти одне. Це повага до української армії, це підтримка української армії і це відновлення територіальної цілісності і суверенітету України. Тут ми маємо працювати разом, спільно, в цьому немає сумніву. Ну і Кримська платформа, погодьтеся, да? Це така аплюха Путіну сильна. Абсолютно, ми її підтримуємо. Ми вважаємо, що це важлива ініціатива. Ще раз хочу нагадати, що в контексті подій в Афганістані, які сьогодні займають всю увагу світу, проблем з ковідом, коли всі про нас могли забути просто, взагалі забути могли. Да. Якщо ми повернули Крим в порядок денний, це велика удача, це правильно, ми це повністю підтримуємо. Я хочу ще раз це наголосити. Ну, мені просто, знаєте, пане Ірино, дуже сумно завжди читати на Фейсбуку, там, чути, що ми там один одного ненавидите, Пороха дійсно згадують там по справах, не по справах, да? Там, і це також саме та зелена шмаркля, такі, вибачте, да? Ні, ну, я коли не знаю, це закінчиться у мене в лексиконі такого немає. Я хочу ще раз наголосити, що ворог у нас один – це Путін, Росія – це ворог, Путін – це ворог, а Зеленський – це політичний опонент. Його команда. Ви знаєте, здається, Ірина, це нормально. я дуже радий. Нічого гарного немає в окупації Криму зовсім. Але те, що я просто бачу, як питання Криму, як моральне, в першу чергу, питання, да, як воно об'єднує всіх. Я вдячний вам за те, що ви долучилися до нашої розмови. Я ще раз бажаю здоров'я Петру Олексійовичу. Передавайте, будь ласка, те, що це дійсно абсолютно неприйнятно. І це треба засуджувати геть усім, навіть хто ненавидить його політично. Да? І я не хочу, щоб це повторювалося ніколи. Я не хочу повертатися в часи Януковича, коли біля Качанівської колонії нас кидали з драбини там і зі сходів, і поливали Зеленкою, коли Зеленкою поливали Авакова, коли кидали яйця в Ющенка, в Тимошенко. Я цього не хочу. Це повернення в страшні часи. Ми точно зріла нація, яка абсолютно спокійно може доводити свої позиції цивілізованим шляхом. І несприйняття політичне виражається завжди на виборчих дільницях, а не Зеленкою. Пані Ірино, у мене для вас може добре, може не дуже добре новини, але я помилився, і в нас ще є багато часу. Чи 15 хвилин, кажуть режисери. Які теми я хотів обговорити? Ну, звісно, Афганістан. Да? Сьогодні було 2 теракти, і там загиблих біля 40 людей, і 4 морпеха Сполучених Штатів загинули, да, які там, просто вони ж охороняють цей аеропорт. І навіть Талібан сказав, що він засуджує теракт. І я просто дійсно тут не бачу зацікавленості навіть Талібану у цьому. Да, і вже
вже кажуть, що тут просто по джерелах я бачив, що кажуть, що відповідальність взяла на себе іділ. Але іділ, ну на мою особисту думку, я не знаю, як ви ставитесь до іділа, я знаю, як ви ставитесь до моєї думки, що іділ це таке, як би сказати, утворення за допомогою Російської Федерації колись. І вона так швидко зникла там, в Сирії, коли росіянам там потрібно було купувати фактично цю країну. Да? І тут раптом серед Талібана з'являються якісь ідили, і вони скоюють теракти такі жахливі. Яка ваша політична оцінка? Що це таке? Безумовно, події в Афганістані викликають глибоке занепокоєння всього світу. Я дозволю собі кілька ремарок. От, в контексті оцінки дій української влади, звичайно, це добре, що влада змогла оперативно організувати, мені здається, 3 літаки, які ми евакуювали, і певну кількість українських громадян, які перебували в Афганістані з різних причин, і так само громадяни інших країн, які змогли потрапити на ці літаки. Це дуже правильно. Друге, очевидно, що це так само такий приклад світові, що жодна технічна допомога, багаторічна, жодні там навчання не можуть зробити там зовнішні історії, демократію в самій країні або цивілізацію, якщо сама країна, самі еліти цього не хочуть. І я весь час, коли думаю про Афганістан, я думаю про українську армію, наскільки вона сьогодні би захищала свої позиції і принципи, і територію, і ми маємо це дуже цінувати. Наша армія молодці, але ми маємо, як влада, так само як суспільство, мотивувати їх. Це непристойно, коли я знову таки повертаюся до наших бід, що армії 2 роки її не піднімають там матеріальне забезпечення. Це неправильно. Армія повинна відчувати таку, знаєте, всього суспільства і особливо влади підтримку, в тому числі бюджетну, фінансово. Третє, звичайно, турбує ситуація з правами жінок в Афганістані. Все-таки там виросло ціле покоління сучасних жінок, які вперше там отримали освіту, і сьогодні вони просто в великій небезпеці. І реакція світу, як на мене, це занепокоєння, воно нічим їм не допоможе. Це трагедія. І в контексті України ми маємо дійсно таку тут велику небезпеку з одного боку, якщо ми будемо пасивними, зникнути з порядку денного. Нам потрібно все зробити для того, щоб сесія, яка відкриється у вересні, Генасамблея ООН, була присвячена і Афганістану, але і Україні, і щоб там тема Кримської платформи і деокупації Криму звучала. На ваше запитання, ви абсолютно праві в тому, що там, де гаряче, Росія обов'язково з'явиться з каністрою бензинчику, підільє його трошечки і буде там насолоджуватися цим пожарищем. Я не знаю, хто причетний до цих терактів, тому що хаос і безлад зараз, і вбивство в Кабульському аеропорту, чи це ІДІЛ, чи це Талібан, але, звичайно, те, що Росія зараз багато зробила для того, щоб там підживлювати такі рухи антидемократичні в усіх куточках світу, це очевидно. Як ви думаєте, чому я згадав про Російську Федерацію, коли казав про теракт? Тому що там просто зараз працюють російські пропагандисти, яких ви, напевно, чули прізвища Коц і інші там. Вони на Донбасі весь час працювали. Вони всі тусувалися на Донбасі. Очевидно, що коли вони так в той час, коли страшно виходити на вулицю в Афганістані, вони там вільно працюють, це теж такий показник, що себе, якщо люди безпечно почувають серед Талібану, значить Талібан має такі дуже серйозні контакти з Кремлем. І, звичайно, я думаю, що для світу ці нові виклики, які пов'язані з Афганістаном, це виклики не кілька років. І Україну вони теж будуть накривати. З іншого боку, я погоджуюся з багатьма експертами в тому, що Сполучені Штати Америки, вони потребують історії успіху, і Україна може стати такою історією успіху. Якщо ми будемо демонструвати так само послідовність, таку, знаєте, бути відповідальним партнером і покажемо внутрішню готовність до реформ, ми можемо дійсно сьогодні отримати більше підтримки, уваги нашого стратегічного партнера. Мені би хотілося, щоб під час візиту Зеленського і його команди до Вашингтону це було не тільки говоріння і, як завжди, такі, знаєте, відосики, що ми привозимо там
якісь мільярдні інвестиції, тільки де вони не зрозуміло. А потім чуємо такі інтерв'ю, як президентка Естонії. А що були реальні результати? І оці реальні результати – це довіра, відновлення довіри з нашим стратегічним партнером Сполученими Штатами і допомога Україні, в першу чергу, посилення допомоги військово-технічній сфері. Ну, я думаю, що в Білому домі точно говорильний жодний не може бути. Візит готується, я думаю, дуже чітко, і там кожен пункт прорахований. Ну, не може бути. Це президент Сполучених Штатів з президентом України не може просто так зустрічатися, щоб там посміхатися і тиснути один одному руки. Я хочу сказати, знаєте, там... 100%. Але ви вибачте, от я все-таки попередні 5 років, ми багато розуміли, як будується зовнішня політика. І згадайте, який великий шлях ми пройшли, важкий, непростий, поки Україна отримала джавеліни, поки Україна отримала ці айсленди, там катери патрульні так само. Це дуже важливо, але цього недостатньо. Це все не робиться тільки на візиті. Цьому передує дуже серйозна дипломатична робота. Не можна зі Сполученими Штатами, з будь-якою країною спілкуватися через інтерв'ю, відосики з питаннями, чому мені в НАТО, і так далі. Все-таки цей нахрап такий юнацький і, я не знаю, нові підходи в дипломатії не завжди працюють. Мені б хотілося, щоб Банкова це враховувала. Я думаю, що Дмитро Кулеба класичний дипломат все ж таки, і ми бачимо це по кримській платформі, як це відбувалося. Так, але давайте ми згадаємо з вами про те, що зараз все-таки у нас навіть протокольні фото показують, що наша класична дипломатія не працює. Якщо мені назвете хоч одну країну світу, де посеред офіційного фото стоїть віце-президент при неіснуючій такій посаді в Україні, я з вами погоджуюсь, що в Україні є класична дипломатія. Давайте вже запровадимо посаду віце-президента, їх найбуде просто. Тому що... Ми за це не будемо голосувати, ми за це не будемо голосувати, але я не жартую, що це виглядає навіть не кумедно, а похабно, і насправді так само те, що у нас МЗС усунутий часто від міжнародної політики, її проводить Банкова, це теж правда. А ми знаємо, що там дуже було багато помилок, в тому числі в контексті треку деокупації. Давайте згадаємо всі ці ляпи такі відверті, коли намагалася Банкова підписати якусь створення координаційної ради за участі представників так званих ЛНР і ДНР і інші історії. Це вже минуле. Цього більше не буде точно, і спроб не буде, я впевнений. Не знаю, може ви маєте сумніви, а я так думаю, що... Я хочу сказати, що... Знову таки, для мене є кілька показників дуже важливих, які одна справа – це говорільня, друга справа – це справи, заручники. Вибачте, будь ласка, при нашій команді, якби 1,5 роки не відбувалося жодного звільнення, нас би розірвали. Слухайте, це залежить від Путіна. Слухайте, тут же... Абсолютно. Ірино, моя версія така... Вибачте, він я про це говорила. Я про це говорила, що ми покладаємо повну відповідальність за це на Путіна. Але я хочу сказати, що я не чула від Зеленського теми заручників ці 3 дні, навіть на кримській платформі. Жодного прізвища кримського татарина або українців, яких утримують в Криму. Є на Путіні, але українська влада має це артикулювати. Друге питання. Не вирішено, знаєте, от зараз кримська платформа з пафосом, все чудово, ми її підтримуємо. Я хочу нагадати пафос саміту Парижського грудня 2019 року, коли так само сказали, домовились про всіх на всіх, домовилися про доступ Міжнародного комітету Червоного Хреста, всі тюрми, домовилися про відкриття КПВВ і пішли по пунктам. КПВВ закриті. МКЧХ нікуди не допустили, заручники всі в тюрмах. Тому, будь ласка, я реаліст і хочу побачити, щоб говорільня, яка була, прекрасна, кримська платформа чудова, але який буде результат? Я думаю, що просто Путін хотів обміняти не стільки на людей якихось цих заручників, він їх не для цього краде, грубо кажучи, вивозить на Російську Федерацію, а він хотів обміняти людей на політичні поступки. І ми знаємо, він хотів отримати Цемаха і беркутовців, але для того і є голови
у владі в українській, щоб не підігрувати Путіну. Ні, я не про це. Я про те, що зараз він не віддає. І навіть про це не веде розмови. Я просто, Так, це було зрозуміло зразу. Да, він хоче цю формулу Штайнмаєра, він хоче від Зеленського поступок. Зеленський це не робить, тому обміну немає. Ось і це пояснення, ні? Ну, я хочу сказати, шановний пане Муджибаєв, що це Зеленський підписав формулу Штайнмаєра в Парижі. Тому не Зеленський це не робить, а парламент це не голосує. В тому числі тому, що, вибачте, будь ласка, це серйозна червона лінія для суспільства. Ну, ми ніколи Зеленський не перейдемо. Скажіть, будь Зеленський привіз, ну, вибачте, якщо ніколи, то Зеленський мав не підписувати формулу Штайнмаєра в Парижі. Ну, слухайте, багато хто критикує Порошенка за Мінські угоди, я цього не роблю, бо я реаліст. Ви знаєте, ні, так ви можете це критикувати. Я хочу вам сказати, що Порошенко і його команда завжди говорили, що це дуже важкі угоди. Вони точно не ідеальні. Вони були підписані в момент, коли в нас щодня розстрілювали. Та все зрозуміло, Ірина, я ж не сперечаюся з цим. А коли Зеленський поїхав в Париж, вибачте, будь ласка, гарячої фази війни не було. У нього були дуже сильні позиції, залишені попередниками переговорні, і він міг там не підігрувати Путіну. От і все. Ну, я думаю, треба було не заглядати в очі. Ну, у Путіна, я думаю, що після Кримської платформи, після кримського питання зазирнути в очі Путіну дуже складно буде будь-якому українському політику, і тим більше президенту, через те, що для Путіна, ну, ви ж розумієте, да, що це як Кащей, яйце і голка. Да? Це просто Крим, і кримське питання, і кримські татари, це для нього просто питання, які взагалі не хоче навіть обговорювати. І коли Зеленський збирає стільки держав, які кажуть «ні», питання Криму не закрите, а фараон Путін сонцеподібний, да, каже, що все, я ніколи, це питання закрите, ну це дуже дратує Кремль. І ви вже бачили, як вони на Туреччину напали, да, як вони її критикують, кажуть, що ми-то думали, що ми там друзі, партнери, а ось Туреччина так поводиться. Ну, вибачте, будь ласка, ми очікували президента Туреччини. Туреччина знизила статус. Я теж про це мовчу. Ну, слухайте, Ердоган – це особливо пост. Російська Федерація працює. І от ви знаєте, дуже часто дійсно Порошенка критикують за Мінський процес, там за Донбас, але що важливо, там є Російська Федерація в цьому форматі. Вона там все-таки всім світом сприймається як сторона, яка відповідає за врегулювання конфлікту, тому що вона є сторона-агресор. Давайте теж говорити відверто. Чому, часто говорять, чому не створив Порошенко якогось майданчика по Криму спеціального? Логіка нашої команди була наступна. Майданчик по Криму має включати в себе Російську Федерацію. Вона відповідальна, вона країна-агресор. Вона повинна вивести свої війська, своїх зелених чоловічків, регулярні війська з Криму. Росія на це не погоджується. Тому ще раз я хочу сказати, от щоб ми не мали тут якихось двозначностей. Ми підтримуємо Кримську платформу як майданчик, який увагу світу повертає до теми Криму. В той же час я не збираюся ці ритуальні пляски тут влаштовувати, що ура, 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 є Кримська платформа, тому що хочеться її наповнення змістом. І я хочу сказати, що резолюція Генеральної асамблеї ООН – це вищий статус, ніж резолюція Кримської платформи. Ці резолюції голосували 100 країн. Я дуже хочу, щоб тепер, навпаки, результати Кримської платформи були імплементовані далі, в тому числі в рішення Генеральної асамблеї ООН. Погоджуюся, вдячний вам, пані Ірино, що долучилися до розмови. Складна ситуація, правда, і вона, знаєте, така переламна. Вона нагадує мені певні рубікони, як для нашої діючої влади, так і для наших партнерів, і для Сполучених Штатів, для всіх. Це дуже складні часи ми переживаємо зараз, бо Путін, він ніколи дійсно не відмовиться від Криму, він ніколи не братиме участь там в Кримській платформі, ми ж це розуміємо всі. Правильно, пане Айдере, але точно часи не складніші, ніж 14-15 рік. Ми ніколи не знаємо, що на нас чекає. Вибачте, будь ласка, не складніше. Тому ми підтримуємо його, але спуску давати теж не можемо. Ні, спуску ви давати не можете, бо ви опозиція. Слухайте, як може опозиція спуску? Ми державники, це різні речі. Да, я хочу, щоб моя мрія, щоб державників була більшість не тільки у Верховній Раді, а взагалі в нашому суспільстві. Дякую за те, що долучилися. Дякую. Попри всі розбіжності, ми разом, ми українці, ми маємо йти разом, і Крим це як лакмус, чи ми здатні бути державою, чи ні. Я вважаю, що здатні. Дякую вам за увагу. Дивіться АТР. Мене звати Айдар Мождабаєв. До нових зустрічей.
В Україні